Чи є в вашій родині традицію святкування Дня Незалежності? Тому що всі ми пам'ятаємо, що за часів помаранчевих щороку до Дня Незалежності був підйом на Говерло разом з президентом Віктором Ющенком. Чи збереглися, можливо, з тих часів якісь традиції, чи з'явилися нові за ці багато-багато років незалежності? Я дійсно декілька разів піднімався із президентом Ющенком і до того, як він став президентом, і після того. Скільки разів на Говерло піднімалися? Я думаю, раз за 4. Для мене це завжди було свято, яке в серці. І я особисто радію від того, що для величезної кількості людей в Україні зараз це свято також стає олюдненим. Не формальним, не офіційним, а олюдненим. Чи вдалося відпочити цього літа? Напередодні Дня Незалежності, можливо? Та, я був у відпустці. Скільки днів? Номінально 10, насправді. 8. Сказати вам чесно, їздив в Польщу. Що? Взяв дружину, взяв старшу доньку, і 4 дні ми були в Кракові. Чому обрали саме Краків? Чому не море, приміром? Тому що море – це не час. Море, я думаю, що все ж таки треба, не дивлячись ні на що, побути хоч трохи сім'єю. От тому вважаю, що 4 дня у Кракові – це нормально. Це в межах, так би мовити, прийнятного і можливого. До речі, практично немає російських братів, в лапках братів. Багато наших українців, дуже багато самих поляків і багато європейців. Все це приносить прибутки Кракову і Польщі, і все це треба переносити до нас, робити точно таку інфраструктуру. Тому це було цікаво і з цієї точки зору. Сьогодні до Дня Незалежності дуже ошатна сукня. Хто дизайнер і як збиралися? Ви дійсно вбрані, як має бути вбрана жінка в опері, тим паче в царській ложі. Сукня оригінальна тим, що в ній є елемент старовинної української вишивки, яка, до речі, була куплена колись в Києві на країні мрій у косівських майстринь. Ви поєднали сучасне і минуле? Так. Напередодні Дня Незалежності розгорівся величезний скандал навколо народної артистки України Ірини Білик щодо її поїздки до Криму і її польоту в Крим через Росію. Ви жодним чином не прокоментували цю ситуацію? По-перше, будь-який перетин адміністративного кордону між Україною і тимчасово окупованим Кримом може бути тільки з дозволу української влади. Тому через Росію не можна. Це порушення законодавства. Я не думаю, що я ФБР якийсь і повинен розслідувати всі обставини, але якщо буде доведено, що мали місце якісь творчі справи із людьми, які заборонені в Україні, але не люди, а їхнє перебування в зв'язку з антиукраїнськими висловлюваннями і висловлюваннями проти територіальної цілісності. І якщо відбувся незаконний перетин кордону, то цим буде займатися не Міністерство культури, а правоохоронні органи.